Про цікаве і невідоме у житті відомої української художниці Марії Примаченко говоримо з її правнучкою Анастасією. Анастасія, така цікава, чудова новина, що саме роботами Марії Примаченко буде оформлений стенд на Берлінському кінофестивалі. Хотілося б, щоб ви розказали детальніше про це, що саме за робота обрана, чи ви бачили вже, як виглядає? Так, ось буквально прийшла із прес-конференції і була дуже вдало такими емоціями переповнюю, тому що вони якось взяли картину, назва картини «Дика овечка», і вони якось і так, як сказати, переробили під свій лад, але, знаєте, от вона гіршою не стала. Тобто це таке якесь класне, сучасне бачення творчості Марії Примаченко. І тому я дуже пишаюсь, тому що от поєднання от кіноіндустрії України, поєднання такої художниці, як Марія Примаченко, тобто що воно винесеться на якийсь такий міжнародний такий вже подіум, і ми зможемо познайомити людей з творчістю Марії Примаченко. І, можливо, це буде якийсь такий поштовх також, що це, тобто, ми як партнер від нашого фонду «Благодійна спадщина родини Марії Примаченко», і тому ми хотіли би так якось заявити про себе. Давайте детальніше про цей фонд. Він щойно створений, не так давно він створений, так? Так, ми його буквально нещодавно створили, і оце таки перша така співпраця як благодійна з кіноіндустрією України. І насправді до нас вже звертаються люди з цікавими проектами. Поки нема сенсу про це говорити, я думаю, це вже люди побачать незабаром. Тому так, у нас вже починається така співпраця з деякими цікавими асоціаціями, музеями. Ви голова цього фонду? Я директор фонду, так. Також входить в цей фонд мій тато, онук Марії Примаченко, він також художник. От дуже важливо нести в правильному, як то кажуть, руслі творчість Марії Примаченко і також мати можливість допомагати людям, які в цьому просто, які потребують цього. І також мій тато як художник має своє бачення, і, можливо, так, ми, знаєте, дуже багато планів, дуже багато класних якихось там цікавих пропозицій, і ми будемо з татом їх якось створювати в життя. Той фонд, який вже існує, про який ми всі давно чули, це Всеукраїнський фонд Марії Примаченко, не має до вас жодного стосунку? Це фонд Марії Примаченко. Тобто я не маю ніякого відношення до цього фонду. Я не знаю, тобто вони там роблять якісь проекти. Це добре. Це не узгоджується з вами, з родиною ніяк? Тобто це не узгоджується. Вони якось, знаєте, якою мірою вони відкривають також у деяких там аспектах Марію Примаченко. Тобто ми, хай працюють, тобто, але в нас є свій фонд родини Марії Примаченко. Тобто не Марії Примаченко, як невірно часто кажуть, і як написано дуже у багатьох джерелах, тобто завжди люди не розуміють, так Примаченко чи Примаченко? І я завжди кажу, да яка Примаченко? Це Примаченко. Тобто дуже багато таких різних якихось догадок. Якось там якісь там журналісти колись приїздили до Марії Примаченко, і вони от впевнені, що Марія Примаченко колись сказала, що вона саме Примаченко. І звідки така, де якась достовірна інформація, де якісь докази цього? Тобто, а її роботи підписані саме Примаченко, так? Вона підписала МП, але вона, бувало, підписувала «Ми» і там Примаченко без «Ї». Вона ніколи не підписувала Примаченко. Тобто який ще доказ потрібен, якщо вона сама так себе… І, до речі, в мене дуже велика архівна така база Марії Примаченко. Там дуже багато листів, які їй писали, там діти, якісь там пошановуючі її творчості. І завжди, коли вона писала, вона все підписувала Марія Примаченко. Тобто без ніякої «Ї». Тобто, зрозуміло, тільки так і не інакше. Скажіть, а є розуміння, скільки всього робіт у неї залишилось? Яка спадщина? Це таке дуже питання, тобто конкретно сказати дуже важко, тому що, я скажу точно, що це приблизно 2000 робіт. А от точно сказати, чи більше, чи менше, це дуже важко, тому що, знаєте, от вона… Я повторюсь, я колись так казала, то мені дуже сподобалося, як я сказала. Для неї була картина, це ніби листівка з якимсь з добрим наміром, з добрим словом. Тобто вона зробила роботу, до неї приїхали люди, і вона просто її подарувала. І тобто от уявити, скільки картин зараз по світу. Тобто це нереально просто уявити, тому що вона от буквально приїжджали, от кожен день до неї приїжджав хтось. Не було ні дня, я думаю, у такі її роки творчості, щоб ніхто не навідувався до неї в гості. Вона дарувала картини. Так, тому я думаю, що десь приблизно 2000, можливо, 2000 з невеликої кількості більше. Тобто в нас збереглася велика колекція творів Марії Примаченко, і дуже багато з них вони є не показані світу, тому що це та колекція, яку мій дідусь, дід Федор, син Марії Примаченко, успадкував саме, тобто він беріг її для нас. І, тобто вони, деякі роботи взагалі навіть не були, не показані ніякому ні музею, ніде. Тобто, ви їх плануєте показати? Плануємо, але це, є дуже багато робіт, на яких потрібно ще дивитися. Тобто, да. Вони зберігаються у вас в приватній колекції. І мені цікаво, вони якось на ті, що у вас є, вони пронумеровані, ну як, якийсь каталог, звісно, можливо, є. Звісно, ми взагалі плануємо зробити такі, знаєте, я не розумію, як це зробити каталог, тому що це дуже велика кількість робіт, всіх робіт, знаєте, там приватні колекції, там музейні роботи, наша колекція. Це дуже займе багато часу, щоб це все сформувати. Але в нас є в планах, можливо, ми зробимо якось такі, не знаю, там каталог, там окремо музейні роботи, можливо, там колекційні роботи. Але це потрібно зробити, тому що, от, знаєте, от ви говорите про нумерацію, це дуже важка робота. Тобто я не заздрю музейникам, які вони скільки років вже зберігають ці роботи, роблять цю архівну всю структуру. Це все дуже важко, тому що я особисто з цим ось просто зараз працюю, і це дуже важко привести це все до такого правильного ладу. Але ж ви працюєте. Я думаю, що скоро ми побачимо ще невідомі роботи і захопимося ними. Так, звісно. Так? Стиль, в якому творила ваша прабабуся, це як правильно називається? Ну, як кажуть в народі, це наївне мистецтво. Тобто, я нічого такого не бачу в цьому слові поганого. Це таке щось добре, таке щось по-дитячому, якось таке, наївне, не наївне, але це було її бачення. Тобто, от знаєте, от люди думають, от де в неї бралося таке в голові. Це бралося в неї таке в голові, тому що вона не бачила, в неї був такий дуже вузький світ навколо неї. Тобто вона не бачила тих самих, там, як то кажуть, от вона не хотіла йти до зоопарку, щоб в неї якось потім це все бачення не стало реальним. І от як вона бачила у своїй уяві, так вона це і малювала, навіть от людей, тобто якийсь там сусід, який їй показує якісь там не дуже добрі риси. Вона це малює з якоюсь такою ноткою якоїсь іронії, там, тобто уособлює звіра як цього сусіда. Тобто в неї якесь таке було бачення людей. А те, чим вона малювала? Це акварель, фарби? Це фарба гуаш. Гуаш, тобто звичайнісінька гуаш. Вона починала взагалі там з... Слухайте, а як їх зберігати? Це ж важко зберігати, це ж папір, так, він ж це дуже важко жовтішає. Він сиплеться. Вона малювала на такому ватмані звичайному, тобто це треба цим займатися, тому що так от саме навіть, вона малювала також масло на дереві, також у нас зберіглись такі деякі роботи, і вони також дуже проблематичні в зберіганні, тому що це все-таки дерево, воно з роками, воно твердішає, воно сиплеться, потрібно знати, як доглядати за цим маслом, щоб воно також не, як то кажуть, не відлущувалося. Тому так, це така трошки така проблематична така робота, але ми так потрошку вже знаємо, як ми спілкуємося з людьми, із музейними також там людьми, вони нам також дають деякі підказки цікаві. А починала вона з вишивки, так? Вишивала рушники? Чи це було дуже давно? Вона починала, мені здається, вона просто, от коли в неї, коли їй сказали, що в неї такий діагноз поліомієліт в дитинстві, вона не могла робити того, що роблять інші діти. І от вона собі знаходила якусь таку добру надію, і вона просто малювала. Вона починала, як кажуть, взяла вона глей біля. Був такий ставочок там в селі Болотній, там був глей ось цей. Вона просто собі набирала і робила якісь там такі мазочки на побіленій хаті. Тобто з цього все почалося. Потім вже, коли її побачили, коли вже почали відкривати, хто така Марія Примаченко, звісно, не без добродіїв обійшлось, тому що були такі люди, які привозили її ватмани і фарби, забезпечували її у цьому плані. І також вона паралельно, вона завжди була, знаєте, оце людина, як то кажуть, вона мисткиня на все. Тобто вона оздоблювала якісь там побут, там, тарілочки, там, горнятка, вона вишивала, вона вбирала людей до весілля, тобто це взагалі. Тобто ще досі, коли заходиш до неї у хату, там, де зараз живе моя бабуся, її невістка, то там така в куточку висить така ікона, там, звісно, все як потрібно, ікона. І в іконі ось такі якісь засушені Чи я не знаю, що це таке, вона сама створила рози, тобто, і якось такі маленькі квіточки, які вона туди так все гарненько оздобила. І я взагалі раніше думала, що це, що вони придбали цю ікону, а потім уже мені дідусь сказав, ні, це Марія Примаченко створила сама. І воно якось так все гармонічно виглядає, ніби оце десь вони десь придбали, я не знаю, навіть де, так дуже класно. І вона робила собі, вона собі сама робила і намиста, і одягалась вона завжди сама. Вона собі оздоблювала своїми візерунками свої там вишиванки, сукні. Це дуже така була різностороння людина. Вона передала свій дар своїм дітям, так? Вони ж так, також, звісно. У нас покоління художників Марії Примаченко. Так, і я от саме називаю покоління, тому що мій дідусь, він художник, він, його вже нема з нами, але він художник України, дуже відомий. Наразі він зараз трішки його так творчість, не дуже цікавляться люди його творчістю, але в нього прекрасні роботи, знаєте, в нього такі великі на дереві роботи. А в якому жанрі він творив? Знаєте, от саме Федір, він відрізнявся. Він от у Федора була така якась зв'язок із природою, він був лісничим, він от любив проводити дуже багато часу у лісі, от якась така от природа, от навколо нього все розквітало. От просто якось так це нереально. І от як подивитися на його картини, от в нього картина, от як буквально, от я не знаю, як от половина ось цієї стіни, не половина, це чуть менше, і в мене вона стоїть ось у кімнаті. І я не можу, от я коли прокидаюсь кожен ранок, от мені ця картина, от просто от хочеться жити, хочеться все, вона якась така проста, така природа наша якась така, поліська, так, хочеться жити, хочеться якось там творити. От мені не передався цей дар малювання. От я коли народилася, пам'ятаю, от в мене такий якийсь спогад, як я сижу у дідуся на коліні, він мене вчить малювати пташку. І мені він розповідав, що також тоді ще була Марія Примаченко. І я пам'ятаю, що все починається там з крила, потім іде тулуб. І я собі ще тоді подумала, а навіщо от і мені сюди, тобто не всім в космос, тобто мені треба було щось інше. І мене здали також в школу малювання. І знаєте, от і якось там було все дуже шаблонно. Мені поставили бутилку, яблуко, перемальовую. А мені так це якось, я не можу себе заганяти в рамки і щось перемальовувати. Я думаю, якби це так Марії Примаченко би також загнати в рамку, вона також там би рознесла би все, тому що в неї є своя уява, вона б також не перемальовувала. І от я сказала, що от мені це не цікаво, я не хочу перемальовувати. І от відтоді я сказала, я навіть не буду пробувати. Тобто не всім туди. Тобто в мене ось тато мій, він художник, він зараз створює просто... До речі, мій тато, він максимально взяв з творчості Марії Примаченко. І колись Марія Примаченко, вона казала, що саме Іван, це буде мій, от ніби от від мене. Тобто вона в Івана бачила якийсь потенціал. Він зараз пише картини, він зараз у нього... Вони схожі на її картини трошки? Знаєте, от люди, які от не дуже розуміють, от не можуть відрізнити, от вони будуть говорити, що дуже схожі. А мені, тобто я бачу, де почерк мого батька. І вони відрізняються. У тата, в мого, ще з самого дитинства Марія Примаченко йому заклала нотку іронії, самоіронії. І так ось він, так в нього якісь такі побутові такі сценки, тобто от якісь там такі комічні, можливо. І також от також у нього якісь такі також великий зв'язок з природою. І от в нього дуже багато, в нього там є і птахи, і звірі, і я ж кажу, побутові елементи. Це дуже різносторонній художник, який максимально вичерпав з Марії Примаченко. І також щось із свого батька Федора, але я думаю, меншою мірою, ніж з Марії Примаченко. Ви сказали, що ви неозброєним оком бачите і можете відрізнити, де аутентичні її картини, де ні. От цікаво, а багато підробок є? Дуже багато підробок. Так, і вони користуються тим, що є дуже велика кількість робіт Марії Примаченко в музеях, в приватних колекціях. І от вони підроблюють роботи, вони от просто копіюють якусь роботу Марії Примаченко і додають якийсь там елемент. Але от воно видно, що це не робота Марії Примаченко. Я кажу, як це називається, це пародія, це дешева пародія на Марію Примаченко. І знаєте, от люди ж не розуміють, вони купують. Тобто, але я продовжую говорити, тобто, якщо виникає така ситуація, тобто, потрібно звертатися до нас. Тобто, і ми скажемо, чи це є робота Марії Примаченко, чи це не робота Марії Примаченко. І також, так як в нас було пограбування у 2006 році, дуже багато картин крали з будинку. і ще досі невідома доля багатьох робіт. Тобто вона десь там гуляє по цьому нашому чорному ринку, і бувають деякі люди, які взагалі ні до чого не причетні, захотіли десь в когось придбати роботу. І от вони, я думаю, є такі люди, які придбали у свій час роботу, яка була пограбована, і от вони не знають, що з нею робити. Тобто, і я думаю, це така історія, от в якій треба знайти якийсь компроміс. Тобто ми відкриті на ось такий діалог, ми не будемо забирати ці роботи, ми розуміємо. Тобто я б хотіла, щоб люди звертались до нас у такій ситуації, тому що я розумію, що люди там потратили якісь свої кошти, вони є поціновувачами творчості Марії Примаченко. Тому я кажу, ви йдіть до нас, і потім вже ми будемо якось виходити з даної ситуації. Можливо, ви допоможете нам, а ми допоможемо також у зворотній стороні. Там була якась історія у 2013 році з порушеннями прав фінами. Так. А чим закінчилася ця історія? Так, це було у 2012 році, там, якщо точніше. Дизайнер використав, дизайнер фірми Марімеко, дуже відома там фірма, вони виготовляють дуже багато класних речей. Вона використала на літаку картину Марії Примаченко як за свій дизайн. І, знаєте, от, також от ця історія, вона, от знаєте, от, це той випадок, коли от адвокати, які на нас працювали, вони були некомпетентні в цьому питанні, вони мали якийсь такий свій, вони хотіли нас обдурити, вони хотіли на цьому заробити. І я тоді ще не займалася цими справами, починали займатися цими справами мої батьки, вони молодці, вони зробили багато чого, вони довели до ладу також деякі там моменти з приводу інтелектуальної власності. І ось адвокат, який просто поїхав, змусив прибрати все у такому скандальному руслі. І, тобто, мої батьки, вони не хотіли цього, вони хотіли просто розібратися, можливо, там піти на контакт з ними. Але от він туди поїхав без них, але в нього була довіреність. І от він так зробив, він хотів, мабуть, забрати частку грошей, так як і сталося. Він зробив таку дуже цікаву схему, це я була в тому році у Фінляндії, там була виставка в місті Турку. І я також, мене запросили поговорити з фірмою Марімеко. Вони мені показали всі документи, і що цей адвокат, тобто, взяв велику суму грошей від нашого імені. І також, тобто, ця людина обікрала нас, вкрала нас велику кількість картин. Тобто, знаєте, от, не без цього. Тобто, от, це такі... От світ творчості, це така дуже, є і позитивні сторони, і негативні. Тобто, от ми також знаємо, що от він вкрав нас роботи, які були у нас на виставці в Києві, там в музеї, він просто нам їх не повернув. Він забрав, і зараз ці картини також гуляють по світу, ми на нього подавали, тобто він якийсь там людина, яка має своє прикриття. І наразі отак от. Нічого собі, ситуація яка, там трилер. Але я ж кажу, ми хочемо зберегти те, що в нас є, ми хочемо донести Україні, ми хочемо донести світу, хто така Марія Примаченко. Знаєте, мені дуже радісно, тому що за кордоном знають, хто така Марія Примаченко. І це якось дуже так класно, коли от ти навіть не очікуєш того, що от знають, хто така Марія Примаченко, вони знають, це та з 14-ми якимись там звірями, квітами, це дуже класно. І як вони особливо реагують на це все. Тобто, от, знаєте, я думаю, якщо це правильно подати, якщо правильно взятися за це, я думаю, скоро будуть говорити про Марію Примаченко. Знаєте, от Україна – це Марія Примаченко. І це потрібно так робити. Але це дуже важко, тому що, я ж кажу, є дуже багато негативних моментів. І знаєте, от такі негативні моменти, вони якось не дають нам рухатись далі. От. Якось так, тому хотілося. Ви рухаєтесь далі, все буде добре. А скажіть, а от є така компанія Прима Марія, правильно я кажу? Марія Прима. Бренд Прима Марія. Бренд. Вони з вами співпрацюють, ви якось їм дозвіл свій давали, тому що від них я чула, що вони вже будуть мультфільм створювати за малюнками Марії Примаченко. Мені просто цікаво. Знаєте, це так, в нас є з ними договір. Вони працюють, вони виготовляють там багато речей класних і займаються популяризацією творчості Марії Примаченко. Ми також із свого боку також щось робимо. Тобто так, в нас є з ними договір, намагаємося з ними створити якісь такі, як то кажуть, комфортабельні взаємовідносини. Так. Я надіюсь, у нас це вийде. Так. Ну, плани в них хороші. Я коли про цей мультфільм почула, це дуже цікаво. Це, ну, це цікава інформація, і воно б донесло ще більше того, чого ми не знали. Ну, насправді так, тому що дуже багато молоді зацікавилося, коли вони бачать продукцію. Знаєте, от якось от все-таки оці, як то кажуть, такі, знаєте, відносини, коли дитина бачить щось, що продається, от вони потім вже починають якось там купатися в інтернеті. Хто така Марія Примаченко? І вони починають вже якось заглиблюватися в її біографію. Але от стосовно біографії, знаєте, дуже багато якихось таких прогалин у сфері, тобто, біографії. Я б хотіла якось, щоб це якось ми допрацювали, тому що от Марія Примаченко – це не просто художниця, яка створила дуже багато картин. Це жінка, яка мала дуже складну долю. Знаєте, про неї навіть би не то, що там фільм, про неї там потрібно розказувати в школі більше, ніж вони розказують. Тобто це потрібно зробити щось таке, щось якось по-іншому обійти, розумієте? Тому що в неї дуже багато якихось життєвих ситуацій, от, які показують, як вона до цього дійшла. Тому... Я чула те, що нібито, як ви сказали, що вас там примусили майже малювати якусь пляшку з якимсь яблуком, вам не захотілося. Я чула, що нібито Марію Примаченко теж їй не дозволяли довгий час малювати цих своїх звірів, що вона там, ну більше ж радянські часи були, там вона, я не знаю, кого вона там, не знаю, може, жито, колгоспників, космонавтів. І їй це настільки, ну я чула таку версію, що їй це настільки в якийсь певний час набридло, і коли їй нарешті сказали, що можна вже, малюй своїх звірів. І вона просто з таким упоїнням почала це робити. Це так? Мало місце така історія? Так, мені також розповідала бабуся і Марія Примаченко дуже... Знаєте, Марія Примаченко не дуже така була багатослівна з приводу от саме цього. Вона просто малювала, вона малювала. Я не думаю, що вона там любила дуже там довго говорити про такі якісь там творчі моменти. Пояснювати, так? Пояснювати. Знаєте, це людина, яка просто робила те, що вона робила. Тобто вона могла поговорити там про якусь там долю, вона могла дати якусь там, не знаю, там наставити людину там на правильне життя. Тобто це так. А от про мистецтво я не знаю. Тобто це вже, знаєте, це вже більше так до мистецтвознавців. От що вони там, може, там вивчали. Але я думаю, я впевнена, що коли Марії Примаченко сказали, щоб трішки відійти, я думаю, з її характером, про що мені розповідав мій тато, мій дідусь, моя бабуся, тобто там вона, мабуть, не малювала те, що їй говорили. Тобто їй це було дуже важко. І вона цього просто б не робила. Взагалі, якщо я чула про її характер, мені часто кажуть, мені дідусь мій казав, що я дуже схожа на Марію Примаченко, як, тобто, не знаю, там довге волосся, там риси, деякі обличчя, і також характер. Я з дитинства така дуже характерна людина, і от мені дуже важко, ну, людям знайти підхід до мене. Тобто, якщо людина мені от близька, то я буду з нею спілкуватися, дуже хочу з нею спілкуватися. От коли от бачу, що ні, взагалі, тобто, і от такою була також Марія Примаченко, до неї, тобто, дуже важко було знайти підхід. І от, знаєте, от мені також деякі речі саме в спадок прийшли саме від Марії Примаченко. І, мабуть, це через те, що саме дідусь сказав, що він бачить в нас якусь таку схожість, і моя бабуся передала мені ці речі. І я дуже горда, що саме я їх оберігаю, і вони мені також дають якусь таку внутрішню силу і енергію, що я їх буду показувати. Це серйозна місія, тобто таку спадщину зберегти і показати. Це важлива місія у вас. А скільки коштують її картини? Яка, може, найдорожча ціна, яку вам пропонували, чи не вам? Знаєте, чи вони безцінні, як ви вважаєте? Для мене вони безцінні, оце я точно скажу. Я не знаю, там, нам не пропонували, там, що вони там хочуть хтось докупувати, але коли я читаю, дуже різні ціни. Я просто навіть не знаю, скільки коштує робота, так, щоб насправді, але коли зайдеш і почитаєш, що там Марію Примаченко там оцінюють там в десятки тисяч доларів. Тобто, от, знаєте, от я не знаю, я в це не вірю. Ну, ви її не продавали, ви не продаєте картини, не продаю ви вже зберігаєте. Так, я хочу зберегти це. Звісно, люди підходять, звісно, там є багато людей, які володіють картинами деякими, і вони, звісно, цим займаються, вони, можливо, це і цікавились цим. Я не цікавлюся. Думаю, спочатку потрібно робити щось таке, щоб не втрачати саме картини, потрібно, є дуже багато різних варіантів, потрібно познайомити світ з творчістю Марії Примаченко. Потрібно, щоб в нас було якесь таке місце в Україні, де людина могла би познайомитись не тільки з картинами Марії Примаченко, а з Марією Примаченко як особистістю. Тому от я не знаю, що це буде, я не знаю, як це буде, але я б дуже хотіла, щоб якось було таке місце, тому що в мене дуже багато є її там, архівних там, листів, дуже багато. Тобто я б хотіла, це, щоб воно було в якомусь місці і правильно піднесено до людей. А в музеї декоративного мистецтва там же є, там є деякі, частина, так, якась частина робіт? Так, частина робіт, велика досить частина робіт там є, так, вони там зберігаються, вони також їздять звідти на інші виставки, я думаю, вони вправно справляються з цією роботою. І також там у них є якісь там елементи, там я бачила якісь вази, які Марія Примаченко оздоблювала, тобто там у них така дуже серйозна така архівна також експозиція, тому... Але це все одно це не те, що я хочу. Тобто я знаю те, що у мене є, і тобто, я знаю, що можна зробити зовсім інші речі з цим. І, можливо, співпрацею якогось музею, тобто буде видно. Нам цікаво, і людям це цікаво, і дуже хочеться побачити те, тому що якісь роботи ми знаємо, да? Там вони нам знайомі з дитинства мені. Але якщо щось є інше, я думаю, що воно таке ж цікаве, може ще й більш цікаве. Звісно, і знаєте, от кожна картина Марії Примаченко, вона і своєю якоюсь філософією і історією. А вона ще ж підписувала їх, так? Оце, що я до чого я веду. Знаєте, дуже можна на пальцях перерахувати деякі роботи, які вона там підписувала, там мак, квіти. А решта там ціле вірші. А коли от вона там комусь присвячувала картину, от вона дуже багато картин присвятила моєму татові, там Іван, там, і вона прямо так від серця це все пише. Як вона там поздравляла там з днями народження, там з якимись ще там святами, то це просто от, коли читаєш, от ніби якийсь вірш. І знаєте, от ти читаєш, і от якось не складається враження, що ця людина закінчила тільки 2 класи школи. Тобто, от так, там були помилки, але там була така мудрість, що просто вау. Ну, вам треба збирати альбоми і видавати. Альбомів, звісно, є такий. Ми співпрацюємо з видавництвами, і це дуже класно, тому що Марію Примаченко вносять в такі списки відомих людей. Там уже і знаєте, мені це дуже радісно. Тобто не тільки художники, там такі люди, які також багато чого вклали в українську культуру, і тому це дуже класно. І також у нас дуже багато каталогів вдома, і родинних, і окремо Марії Примаченко. І також я ж кажу, ми ж хочемо співпрацювати із деякими видавництвами, щоб зробити такий великий каталог, про який я говорила. Тому що це дуже, знаєте, можливо, коли буде каталог з усіма роботами, але це дуже така, це повністю всіх робот ми не зберемо, тому що дуже багато розійшлось по світу, але максимально зібрати роботи, і, можливо, тоді не буде цих підробок. Можливо, так. А якщо ви виявляєте підробку, що ви тоді робите? Нічого, мене питають, я просто кажу, що це підробка, але взагалі треба по-іншому, я думаю, тут вчиняти. Ну, поки так ми ще не працювали, тому що нам, знаєте, от коли знаходиться підробка, люди потім уже вони ховаються, тобто з цією підробкою. Їм приємніше думати, що це не підробка, так? Так. Ну, але так, поки що так, побачимо, як буде далі. Я вам вдячна за розмову. Дякую. Я вам бажаю успіху вашому фонду. Я думаю, що ви ще багато чого цікавого зробите і відкриєте для нас її ще по-новому, вашу прабабусю. Так, я надіюсь.